Таксистки стоят. Так, у нас автобус, число 48. До права він казав на автобус 48. Тунізяна. Ти моя тунізяна. Ти вже загорів. Ну. Ти вже загорів. Та вино платили? А ми маємо 4 це до. Причому тут 20 оф. Ти вже Альошка стара. Дитина вже ліпше знає. Ми вже взагалі нічого не розуміємо. Аж буде заїзд. Це не буде спокою. Зараз якраз добре. Взяли прищепки з дому. Скільки висять.
одному місці. Индия. На всіх каналах туніських транслюють новини з України про Україну і взагалі все. Туніс за Україну. Сезон ще нема, така балдіж, пару людей. Ця сторона ще не заселена повністю, зовсім. Готель такою буквою П. Тут уже mais hotéis. Ah?